Студент Плужненського аграрного ліцею здав свого викладача міліції. Старший майстер вимагав учня 2500 гривень хабара. За ці гроші він обіцяв сприяти, щоб у його заліковці були лише хороші оцінки. А у разі відмови погрожував урізати хлопцеві стипендію. Втім, студент вирішив не чекати милості і повідомив про все міліцію. Викладача затримали на гарячому під час передачі грошей. Коли працівники міліції зайшли до його службового кабінету, він вже встиг заховати гроші під лінолеум, де вони були знайдені в сумі 2400 гривень. По даному факту було порушено кримінальне провадження, йому передбачає позбавлення волі строком 5 років. Старший майстер у нас працював в нашому навчальному закладі майже 7 років. Він колишній військовослужбовець, який перебував на пенсії. До цього часу він за період роботи були недоліки певні, які вирішувалися на нарадах при директору. Були попередження, звісно.